Я Павло. Я Павло. Беру тебе, Наталія, за жінку. Беру тебе, Наталія, за жінку. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружню. І чесність подружню. Вінчається слава Божий Павло і слою Божий Наталію в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Павло Будій з Тернопільщини – військовослужбовець Збройних сил України. Його дружина Наталія працює медсестрою в одній з тернопільських клінік. Познайомилися незадовго до повномасштабного вторгнення. Згадують про це з гумором. Навіть не пам'ятаю так, десь я був в центрі чи де, і побачив її. Тоді підійшов, каже, привіт, туди-сюди. Так почали розмову, що я її брата знаю. Так, о. Ми познайомилися спочатку, я, ну, такий великий дядько, я його боялася, але він в мене такий дуже хороший. Такий медведик, маленький медведик. Він в мене дуже позитивна, хороша людина. Я його дуже сильно кохаю. Невдовзі вирішив зробити коханій пропозицію руки і серця. Це все так спонтанно сталося. Я предложив Наталі руку серці. О, та ми нікому нічого не говорили. Ми просто пішли, купили собі кольця і пішли розписалися. Ми розписалися. І на другий день я поїхав вже на війну. Чоловік захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення. Воював на Донеччині, Луганщині, Херсонщині. За час війни втратив багатьох бойових побратимів, розповідає Павло. Каже, не раз і сам міг попрощатися з життям. Це ми пішли, тошківці, в розвідку. Тоді, як попали в засідку, з 5 метрів на мене вийшов ворог, ззаді, з спини моєї, і, ну, каже, стоять. Ну, так як в мене вже був автомат знятий з предохранителя, я під час того, як обертався, ну, я його ліквідував. От тоді була реально загроза життя, тому що, чому він не вистрілив тоді, я цього теж не розумію. Може тому, що він не хотів взяти в плен, через те, що я з такого міста, як Тернопіль, як нас кажуть, бандерівець, то вони нас просто могли розстріляти там і все. Під час однієї з атак на Херсонщині також мало не загинув, каже чоловік. По нас тоді прилетіла ракета. Я стояв на дворі біля машини, курив якраз, і мене зривною волною під машину закинуло. І вже покійний мій побратин, коли забіг в гараж цей, він кричав: «Тернопіль, Тернопіль, ти живий?» Я вилажу з-під уламків, з-під машини, кажу: «Живий?» Він каже: «Давай до хати». Я забігаю в хату, дивлюся, всі хлопці в хаті. Я кажу: «Хлопці, давайте з хати тікати». Ми вибігаємо з хати, я так, ну, так запам'яталося, і погріб так був за хатою, погріб такий невеличкий, але глибокий, і всі туди. І під час того, як ми забігали вже в погріб, я пам'ятаю, ще один прильот був. Прилетіло прямо в хату тоді. Хату, ну, з хати нічого не лишилося. Кожного дня я дзвоню по 150 раз, деколи він і нервується, що я дзвоню, але я переживаю, я телефоную до нього, знати, що, як, живий, здоровий. І, ну, і так вже продовжується більше як 2.5 роки. Перед поверненням на передову роблять кілька фото на пам'ять. Вистояти і не впасти духом на війні допомагає підтримка рідних, каже Павло. Чоловік показує бойову відзнаку, яку отримав під час служби в ЗСУ. Це наша спільна медаль з моєю дружиною. Це мені дали за, ну, за бойові заслуги, так як, що, ну, де ми виконували бойові завдання. А для неї за її терпіння, що вона мене чекає, весь час переживає. Дружина мене дуже сильно підтримує. За кілька днів повертається у стрій, розповідає Павло. Каже, незважаючи на зусилля, яких докладають, аби стримати наступ російських військових, мають потребу у безпілотниках. Наша бригада і наші хлопці дуже сильні, дуже мужні, вони тримають, не дають ворогу просуватися далі. Дрони зараз дуже потрібні нам, ну, бо зараз все переважно на РПВ, на цих ударних безпілотниках. Ну, на даний момент їх не вистачає, просто не вистачає, їх треба дуже багато. Чим більше боєприпасів, тим більше життів, як то кажеться. Ми спасаємо наших хлопців, піхотинців, які знаходяться постійно на нулю, по яких прилітає все. Ми почали відступати чи ще щось, чи здаватися в полон, ну, нас би вже просто не було.
ми трималися один за одного зубами. На запитання, за що воює, Павло Будій відповів. Ми є вільна українська нація, і тому ми хочемо, щоб наші діти теж проживали в вільній українській державі. І вільно навчалися, вільно виїжджали за кордон, десь, ну, щось бачили, світ трохи. Правда, Наталя? Так. Скільки хочеш діточок, щоб жили вільні в Україні? Двоє. Двоє. Ще буде два козаки. В нашій вільній Україні. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.